У нас сьогодні саме настояща бяка. Така жахлива погода. Треба пташкам їсти дати. На вулиці дощ. У нас 9:30, але так все сіро. Така жахлива погода, жах. Тяга тут дебошири з самого ранку. Та, синочок? Тут навіть треба світло включати, щоб тебе було видно. Взагалі, щоб будинку було видно. О, не люблю таку погоду. Тоді такий просто жахливо лінивий день стає. Нічого робити не хочеться. У нас зараз реально 9:30. Всім привіт! У нас зараз реально 9:30 і взагалі нічого робити не хочеться. Я поснідала з Тьомиком, трішки часу провела, відправила його на коврик, хай грається. Сама думаю, посидю. Просто хочу посидіти, більш нічого не хочу. Наш же початок перший, Тьомик тільки прокинувся від першого сну, да? Да, синочок, каже привіт! І нам прийшла посилочка з Амазон, зараз буду відкривати. Тут, наскільки я пам'ятаю, це все Тьомі. Замовлення залишилось. А, так. Що це таке? А, я поняла, що це таке. Це прозорі куточки для дітей. Так, що в нас тут ще є? Такий от гарний пакетик. І в цьому пакетику набір ложечок і вилочок. Отакі от ложечки, вони із захистом, щоб дитинка не засовувала собі повністю ложечку в ротика. І могла собі спокійно сама брати. І вилочки точно такі ж. Так, що в нас тут іще? Ой, його вакуум запхали. Прикольно. Наші таке малесеньке запахати вакуум. Зараз відкриємо. Так. Це такий от, хотіла сказати набір, але це не набір. Це така одежка. Отак от виглядає. На світлі покажу більш детальніше, мабуть. Так от виглядає це, щоб кормити Тьомика. Одягається, воно миється, дуже зручно витирається, ззаді отак от на кльопках таких закривається і все. І дуже зручно. І останнє це дві трубочки, не трубочки, а баночки від Philips. Philips Avent, не проливайки. Замовили дві, тому що там мінімальне замовлення було дві штучки, тому ми дві замовили. Буду давати Тьомику водичку. Сюди набирається водичка, дитинка носить, смокче і так далі, і воно не проливається. Тому так. Отаке от замовлення. Ну що, Тьом, будеш куштувати кашку? Вона вже вичахла. Будеш? Як тобі? Це на водички. Давай ти рівненько сядеш, давай. Ми з тобою трішечки скуштуємо, не багато. Давай.
говорить. Давай так. А. Як тобі? Що скажеш? А. Новенька, да? Чома? А? Давай ще одну, давай. І на сьогодні все. Чисто на пробу. Ну, я бачу, тобі так непогано, да? Якби, каже, ще й на суміші було, на чомусь молочному. Да? А не чисто на водички. Ну, на чисто водички також треба. Потім будемо додавати, смачнішу робити, щоб різна-різна була, так? Да? Давай, а? Хочеш так? Тримай. Ти дуже запихаєш цю ложку. Ні, давай цю ложку я сама, давай. Бо ти дуже глибоко запихаєш. То мама тобі помиє маленьку ложечку, будеш маленьку запихати, добре? Домовились? Ні-ні-ні, іграшки давай поки відкладемо. Ніяких іграшок, ніяких телевізорів поки їсиш. Чисто їда, мама поряд і все. Так? Що там, Максик сидить, так? Максик сидить. Давай останню. Ам! Каже ам! Все, більше не дам. Та вже завтра буду більше, давай, добре? Смачно? Та я бачу, тобі нормально. Молодець! Наш вечір Костя поїхав в магазин, тому що завтра, післязавтра він працює. І в магазин не буде їхати, можливо, просто ми з'їздимо там. Місцевий магазин та і все. А Лідл у нас знаходиться в іншому місті, 20 хвилин десь їзди від дому, 20-25, тому він поїхав сам в магазин. Тьомик спить, треба його вже йти будити. А так не хочеться. Так хочеться кайфунути від того, що він спить і можна щось пробити своє. Тому що я тільки встигла зробити цей, змонтувати влог. Домонтувати його, виставити. Ще почала дивитися серіал. Серіал називається «Новенька», український. Походу, недавно його зняли. Не знаю, коротше, коли його зняли. Але він про школу, типу детектива. Він про школу. Ну таке, скажімо так, дуже багато ляпів, дуже багато таких... таких моментів, до яких є питання, типу, як, ну як, так, що за дитячий синок. Але цікаво, цікаво додивитись до кінця, знайти, хто ж винуватий, як воно так все вийшло і так далі. Тому він у мене на фоні сьогодні працює цілий день майже. То на телефоні, то на телевізорі, коли я на кухні, то на телефоні, коли я не на кухні, то на телевізорі. І я слухаю то сьогодні серіальчики, що взагалі сьогодні треба хоч посуд піти домити. Можливо, якраз поки Тьома не прокинувся, піду помию посуд. І це. Бо я не пилісосила сьогодні, не спускала, завтра вже запущу пилісос. І взагалі завтра вже буду робити все необхідне по дому. Сьогодні тільки прання хочу ще закинути. Ще в мене сьогодні цілий день нежить. От ще й великий мінус, те, що я себе погано почуваю, це через те, що в мене нежить. Я гондосю, і мене це прямо тіліпає. Да. Так що така. Ладно, пішла я мити посуд. Тому що посуд то є. Помити його треба. Ось сьогодні ще хочу котлети приготувати. Я хоч посуд помию, чи що. Мене багато, тільки оце, ну, ладно, що ложку можна докинути.
тільки оце я швиденько зараз помию, все буде добре. Головне оце прибрати, щоб можна було виставити сюди, сушити. Костя вже вернувся. Вернувся в сім'ю. Та я в родину ходив. Чому тут? Трапізнічує по-своєму, да? Соски. Ні, він сьогодні щось їй вообще за це залюбував. А взагалі Костя привіз баклаву. Бачите, баклава. Пахлава! Медова пахлава! Ну, надіюсь, що медова. Я вперше побачила. Дані вообще пахлаву. Ну це який греческий? Це прошлий. Грецький тиждень, так? Да. Я багато вже на грецьких тижнях. Подається, це в книжечці, це баклава. Угу. Я так її не міг ніколи зловити. А це... Баклава, баклава. Нам смачного. Так. І вам смачного. Також. Ще дві рибки. Давай їх звільнимо, давай. Дві рибки. О, це не рибка. А це не рибка. Там ще щось. Чуєте, а хто з вас грається більше? Я показую, як треба гратися. А якщо він захоче по-своєму якось гратися? Хай грається. Я просто показую, що можна комуніцирувати з цією іграшкою. Вона зараз мак з'їсть. Це ж цікаво. Це цікаво, Сивик? До речі, а ти давно заглядала на статус нашого паспорта? Сьогодні. Я гадаю, що без змін, так? Без змін. Все, грайся. У мене з'явилася ідея. Я хочу оцього пінгвіна розібрати. Я побачила, що тут можна щось відкрути. Ну що, все одно теж з'явилася ідея. І я хочу розібрати. А Костя мені забороняє. Це подарунок дитині. Наша дитина їсть твій тапок. Приятного апетиту, Тьома. Тьома! Хоч трішки є час, чим зайняти дитину. Якби це ще надуть оці. Оце. Тут потрібно ще надувати. Але воно не надуте. Давно Костю просила, надуй. Надуй, в нього в машині є дуже класний цей. Які роботи тільки до машини. Я не буду так в воді його тащити в машину. Він не був в воді місяця три вже. Я тільки набрала того, що вже думаю, ні, ну дитині ж треба показати. Скільки ж я буду чекати? Так воно надувається? Ротом? Ні, не надувається. Хочеш, можеш попробувати. Я пробувала, в мене не вийшло. У мене сині на гені. Ну, попробуй. Давай. По-моєму, я пробував. Попробуй. Дитину, куди ви? Ну-ну.
Тема, не впади, будь ласка. Синочок. Сіли вольні там вже, сьох ти мене зловили прикольно. Покажи папі, де надуть треба. Покажи. Надуй папу, да? І чому помагає? Тьома з іншої сторони помагає. Ти куди? Тьома, йди до нас. Тьом. Тьомочка. Тьома. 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 Іди до мене, іди. Іди до мене. Іди до мене. Іди. Іди, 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 іди до мене, іди. Іди. Ой, добре. Давай я включу тобі. Воно виключено. Все, грайся. А папа наш там... У тебе така поза. А папа наш там щось питається надуть. У мене тут дитина Ліза. Обережно, синочок. Обережно. Зайвно надувається. Зай. Та хрен мучить коврика. Та воно і таке й було. Да. Тьома, вернись. Ми ще потихеньку збираємося, треба йти Тьомика купати, да? Купати, купати, купати. Якщо будемо йти, купатись. Будемо купатись. Ти будеш сьогодні гарно лягати спатись? Чи як, синок? Чи як, кажи. Чи як? Чи як? Мені так подобається, що там драцена стоїть. Клас. Класно, але мені здається, вона там недовго буде стоїти, вона там буде стоять. Ну сьогодні Тьома її не чіпав. Ну то сьогодні, знаєш. Дивно. Я думала, що буде чіпати. Ну то сьогодні. А так хоч не пусто, там хоч якась прикраса є. Ні, я не проти, мені там трохи подобається, але я... Мені здається, що там надовго. А ще здається, ми не будемо купувати реол. Я друге знайшла. Ага. Ну, спеціальні дитячі, да, що зверху ще такі місця є для книжечок і так далі. Покажеш. Да. Да, тому що я теж думала, куди книжечки дівати, щоб Тьома їх не діставав відразу, не рвав їх і так далі. А щоб була якась етажність, щоб можна було ховати там книжки і все таке. А я підсів на воду з фільтра. Да? Я п'ю воду з фільтра, тільки тепер. Ну я не можу, я люблю холодну воду. От мені її, я люблю прохладну. Ну я холодну. І тому для мене, ідеально. Це саме прям оптимально взагалі, прям муа. Прям муа. Муа. Пішли? Пішли під гуз міняти, ну як міняти. Знімати. І купатись. Хочу з вами поділитись. В общем, останні три дні я так смішно і чудно вкладаю Тьомика спать, це капець якийсь. А раніше, два тижні поспіль, десь два тижні, він нормально заспав своєму ліжку. Він поїсть, що трішки возмущається, але засипав на бочкові, а потім перевертався на животик і зачасту відразу засипав. Зараз він намагається засипати на животику. Поки він не пройде на нашому ліжку, мабуть, раза два так по кругу, не проповзе, він не засне. Швидко. Швидко. Нічого собі. У нас так незвично, будь що погано. У нас тут швидкі їздять. Да, тому я вже кажу, Тьома, та лягай спати. Та лягай спати. Дивиться на мене. Підповз до видри. А вона світиться. Наче вирушать за нею. І дай зараз. Аня попку вже опустив. Ладно, не покажу вам, як я спить. А вона попка кверху. І дитина спить. Так що да. Посеред ліжка. Що я така думаю, а де я ляжу? Ну ладно. Біля мене. Мені ще є місце. Та й Мокс, що буде. От Кості немає місця.
Хоча, ні, ти отак мислиш. Або ти можеш отак лягти, отак лягти, а я отак лягти. Можна на полу, у нас якраз коврик є. Аж два. Та можеш на чому на цей взяти? Ну. Він так. Ну. А гавкати мені коли почали? Що ти мелиш? Коврик же. Ти сам предложив, я тобі чому не предложила. На що, чому гавкає чи що? Ну, з чому не гавкає? На ньому не спить. Дякую. Так, завтра Костя працює. Цей, на жаль. Оцей не приготував він сьогодні котлети. На жаль. Завтра буде готуватися. Так що такі от у нас тепер справа пожалілася. Де ще стало? За котлети? Ні, за чому? Ну, тому що, оскільки я годину його вкладала. Годину. Я чекав, чекав. Так що хочемо вам подякувати за перегляд нашого влогу. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал і побачимося в наступному влозі.